Про головне – події в Харкові та області 22 грудня. Голова ХОВА Олег Синігубов прокоментував статтю німецького «Більд» про плани РФ захопити Харків. До цієї інформації в ХОВА ставляться серйозно, повідомив Синігубов Суспільному. У регіоні реалізують заходи для укріплення оборони, а також слідкують за обстановкою на кордоні, де періодично з'являються ворожі ДРГ. З Харківської облради йде черговий депутат. Заяву про складання повноважень написала депутатка блоку Кернеса «Успішний Харків» Ганна Кузнецова. Рішення завтра розглянуть на сесії облради. Лідер гурту ОКНЛ зі Святослав Вакарчук приїхав у гості до воїнів Харківської 92-ї ОШБР. Він дав імпровізований концерт, зробивши захисникам України сюрприз. На зустрічі Вакарчук згадував, як співали разом у метро Харкова, на Салтівці та навіть на позиціях. Український фільм «20 днів у Маріуполі» внесли в шорт-лист кінопремії «Оскар» одразу у двох номінаціях. Його зняли харків'яни Мстислав Чернов і Василиса Степаненко, а також Євген Малолєтка з Бердянська. Надалі шорт-листа оберуть стрічки, які змагатимуться на церемонії нагородження. Завтра, 23 грудня, в Харкові на кілька годин закриють станцію метро «Перемога». Це пояснили технічними причинами. На цей час курсуватиме автобус номер 2 до станції метро «Олексіївська». Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом!